У Дніпрі затримали жінку, яка понад рік тому в театрі вдарила молотком атовця. Її двічі оголошували в розшук і навіть обирали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Та Марина Меншикова втекла спочатку до Росії, а потім до анексованого Криму. Зрештою, її таки привезли до поліції. Під час слідчих дій Меншикова пояснила, молоток носила, бо боялася погроз. Каже, потерпілий на неї наговорює. Я читаю їх показання, вони лгуть. Я напала, я така і сікая. Но у меня до этого была другая совершенно ситуация. Она там связана там, с поведением соседей, с тем, что на Туполе наркоаптека существует, что мне передали угрозы, что мне оторвут голову, что меня захватят. Зараз слідчі проводять із підозрюваною відповідні дії для того, щоб перекваліфікувати справу на більш тяжку. Це хуліганство, частина третя. І відповідно саме з цією статтею виходити до суду для обрання її міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.